Традиційний фестиваль «Різдво у серці», ініційований молодіжною комісією Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви, зібрав краян, аби у колядках, щедрівках з вертепом і маланкою завершити новорічно-різдвяний цикл. Протягом кількох годин у Палаці культури «Березіль», де відбулося дійство, творчі колективи краю дарували глядачам свято гарного настрою. Різдво у серці живе у кожного християнина. А відкрити повноту віри і любові до Бога, ближнього, до всього земного якраз найщиріше вдається крізь призму таких душевно-релігійних зустрічей. У зв'язку з тим, що є великий, напевно, обов'язок кожного з нас робити якісь такі, напевно, місійні завдання, то одним завданням такого священичого служіння все-таки є нести радість про народження Ісуса Христа в світ. І те, що ми сьогодні робимо цей фестиваль у Тернополі, ми даємо можливість людям з міста, нашим вірним, нашим парафіянам, тернополянам, побачити красу такої великої містерії різдвяних свят. Перед відкриттям фестивалю ми зазираємо за куліси, адже саме перед виступами кожен учасник на емоціях і готові з радістю відкрити усі секрети майстерності. Знайомтесь, колектив із Козови приїхав репрезентувати сучасний вертеп. Ми звернули увагу на такі патріотичні мотиви в нашому вертепі. В нас є три князі, в нас є князь Василько, в нас є ще хто діти, називайтеся. Так, Мазепа і третій князь Володимир. Значить, у нас є три князі. Ну, таку цікаву роль ми смерті придумали. Наша смерть дуже таки несе філософське забарвлення. Проблема життя і смерті – це так дуже воно незвично. Наша смерть така цікава. І наше дійство таке звернене, в основному, кажу, такі патріотичні в нас мотиви. Яна, Олексій, Амалія. У головних ролях – Діви Марії, Жида та Ангела. Театр «Дивосвіт» багато років діє при церкві у Успіння Пресвятої Богородиці, селище міського типу Козова. У нас дуже дружній колектив, тому ми все разом вирішуємо і стараємося звести до єдиної думки. Я думаю, що Жид – це така комічна роль. Коли ми заходили до хати і Жид виходив, то всі зразу сміялися. Жид, ну, він трошки негативна роль, тому що, ну, деколи вкраде щось. Люди з радістю нам давали пампухи, ну, і ще дуже радо вітали. Жида кажуть особливо, що ваш вертеп якийсь особливий, він має якусь таку різдвяну місію. Найвеселіше – це коли ми разом наприкінці, як ми, ну, колядуємо, співаємо, віддаємо шану Христу і хочу ще всім побажати здоров'я, бо це найважливіше, щастя, радості, любові і з Різдвом Христовим. Дует бережанок підготували колядки. Дівчата займаються у місцевій музичній школі. Відтак репертуар мають багатий, часто їздять за кордон. Пісні релігійного характеру, кажуть вокалістки, вимагають особливої підготовки. Хочемо передати любов, до, по-перше, до колядки. Так як закінчується вже ніби коляда, то ми хочемо передати настрій, гарний, ну, чудовий настрій, щоб запам'ятали ці свята. І заспівати також коляду на прощання. Звичайно, треба зусиль, тому що це все ж таки релігійні пісні про Бога, про народ. І не можна так просто взяли, заспівали без ніякого почуття, всього так, ну, такого, то треба викладатися. І на продовження гарна йорданська щедрівка. Ти, Йордане, приготовися, ти, Йоанне, скоро спішися, Діви Марії, хрестити сина, Бога славити в Тройці єдиній, ворічних струях. Ще один цікавий колектив із села Мшане Зборівського району. Насамперед вражає колористикою костюмів. Скриня українських традицій багата, відтак спеціально до Різдва місцеві майстрині готували юнакам тематичні строї. Церква виділила гроші, ми збираємо гроші на церкву, церква виділила кошти, та й нам пошили нові костюми. Ходимо від хати до хати, колядувати, вертепи показувати, відроджуються традиції. Так, на мою думку, так, тому що якщо б не було вертепу у селі, то б ніхто, ну,
так не цікавився цією темою. А ми ходимо і розказуємо народження Ісуса, ми співаємо колядки про, як колись Ісус жив, про його, ну, що він робив, притчі різні. І я думаю, що так. Кожного року ми збираємося, наприклад, з нашою групою. Хочемо розказати історію народження Ісуса. Ходимо по хатах, по селах, розказуємо історію. І ну, далі своїм дітям передаємо це, щоб вони далі підтримували це. Спостерігаючи за дійством, радієш. Міцна українська родина, талановиті її діти –